місяці. Хто переможе в матчі, зустрінеться вже або з... Так, дайте секунду. Де вони? Переможець з Віталіті зустрінеться, а переможений з Нейнзі. Хочеться виграти такий матч, тим паче, що він в теорії по шансах для Монголс. Взагалі, знаєш, це скоріш нам з тобою пощастило і нашим глядачам, що ВП вирішили грати Міраж, а не Інферно. Бо на Інферно ці хлопчаки втрачали двох тіпів і йшли б на сейв трьох. Так, а у нас тим часом фаст вихід на всім хейтерам на зло. Та ви що, швидкісні циркові ведмеді вже залишаються в представленні одного єдиного електроніка, і того ненадовго Монголс виходять на перший виграний раунд. Ну все, фаст-раунди не працюють, ми подивилися на один такий годі. Далі 11 холдових, будьте ласкаві. А тепер можна сісти, чекати. Але взагалі мені здається, що в моменті тут вже на мікрі просто монголи їх перестріляли. Тут питання не швидкий чи повільний вихід, а тут питання того, що з індивідуалочкою є проблеми. Друзі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну а в нас спроба від команди Монголс без проблем. Чому спроба? Просто факт виходу на комфортний другий раунд, бо ВП економічний і цікаво, чи буде щось мінятися. Поки натяків на це не видно. Так. Охолодити. Вирішили все одно до кінця. Да, ну тут як і замовляли. В принципі, зміна темпу куди більш повільний. КС-ик у виконанні ВП. Те, до чого ми вже з вами звикли. Як би вони не казали, що там міняють стилістику, намагаються більш сучасний стиль гри показувати. Ой-ой-ой. Як... Так, чисто полоскотав трошки. Техно, що ж таке. Ну, якось і демеджу то нормально не настріляв. Забрати М-ку не дозволять ні в якому разі. Але там і гранат немає, диви, там тільки один смок, яким ти можеш стримати, але ну, смок – це не стіна. В смок можна вийти і спробувати забрати цей девайс. Якби хотілося ту М-ку вкрасти, але як ти це зробиш, незрозуміло теж. Водночас настільки близько і настільки далеко. Глибока хаєшка, нормально, 910 вбиває фейма, готовий зафармити ще трішки грошення для авіка можливого. Мінус фліт, мінус Джейм, Норбер, до речі, виходить на точку з глока. З глока кіл робить, сензу. Ну, це все одно не міняє нічого, це другий для Монголс. І що? Тепер перший бай від ВП. Щось після таких двох перших гравців на прийомі на Б, я б на місці ВП захотів би з девайсами спробувати зайняти точку. Стрільба відсутня була для Техно і для Сензу. Щось вони взагалі. Невеличке фіаско для себе отримали в дуелі проти пістолетів. Окей, як зіграє напад зараз, побачимо з вами. Можливо, вони так відволікали увагу. Намагалися наче й бути попереду, але при тому якось приспати пильність опонента, щоб ті не були готові тепер до надміцного Аїму, який 210 покаже, так воно і є. Хедшот по Норберту, відійти, пік Завіка. Ось до такого ВП не були готові. Ну, мід забирати обережно, спокійно, фліт все одно може, в нього є раптом ще є фейм в підземці, Техно в ладері, Сензу на голові. Там ще й бліц, до речі, готовий через низ раптом ще розпікати, у вікні не буде гравця. В Монгол, оп, смок, нормально, нормально, фліта не бачили, Техно, це така невеличка, але все-таки проблемка може бути. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, фліт натопав, як би не намагався він. А пролізти віконці його спіймали на цьому, і це плюс для Монголс, бо їх ситуація зі смоком повністю пробачається. Бліц, що ж ти робиш? Джейм та Фейм, яка помилка, вони просто програють дуель 1-2, але далі Електронік робить те саме з Бліцом та Сензо. Все одно Монголс в більшості, це їх поки що перевага, головне її не втратити. Техно поки що відпускає кон, як бачимо Мзіньо. Позиція не найгірша, але в цей момент починається вихід через конектор. Він не знає, що там два опоненти, і це виключно його проблема. Фліт втрачає бомбу, а по Електроніку була інформація. Розуміє тепер місце знаходження Електроніка. Мзіньо ще один кіл, і це раунд за Монголс. В один момент стало страшно. От туди! Але з іншого боку, все одно ізі-катка. Зараз на наших з вами екранах ще раз переглядаємо за цим моментом. Бліз, красунчик.
принципі. Ну і далі вже розібрався. Мзіньо 3-0. Треба тримати такий темп. Не відпускають бомбу. Роблять фраги. Всі наче на плюс моралі заряджені. Залишається, щоб Техно і Сензу когось побивали. І ми з вами, в принципі, готові дивитись, можливо, доволі цікавий міраж з добіса приємним результатом. Лід. Прохід прямо під кон і... Таке враження, що та, виходу поки що не буде. Лід буде. Опа, заділеїв, нормально, є влучання по бліцу. 12 хп лишається в гравця захисту. Фліт одразу застрибує вікно, вбуває ще й бліца. Слухай, він зараз дуже багато проблем насправді створює для Монгус. Він бачив гравця під палацами, вбуває ще Мзіню. Це вже дабл, кіт для фліта в цей момент. Норберт вбуває Сензу, Техно також відлітає. І 910-й 1-5. Ну, звісно. 5-0. 5-0 з пістолетами від ВП. Бо як, чорт забирай, інакше могла скластися ця ситуація. Ось і він, той самий перший раунд для ВП на рівному місці, щось інакше ніяк. Воно могло статися, дуже прикро бачити, що монголс інколи все ж фейлять такі, здавалося б, гарантовані для себе ізі раунди. Смок у віконці і знову підсадка в ладер. А куди летимо? Бліц! Вони просто наткаються навік, але завдячуючи 910-му ситуація не критична. Залишається далі 4 в 4. Мзіньо дочекався ще і помилки електроніка. Це вже перевага насправді для команди Монголс. Щоправда, тепер головне не наткнутися знову на ті самі граблі, які вони допустили в попередньому раунді. І Техно. Тут буде знову підсадка, однак... Може знову нагупати якось тут трошки? Ну тоді це фліта підсаджували, він плюс-мінус розуміє, що Техно робить у джанглі, а Фейм якось і розгубився, мені здається. Такий ніякий вихід стався щойно. Фейм, в принципі, на сервері що присутній, ну, що відсутній. АДР 4, фрагів 0, смертей 4. 4-0-4 мені дуже подобається, дуже личить, коли ми говоримо про ВП. Все, сейвами. Два девайси, судячи з усього. Це, звісно, не інферно, Олеже, але як ти замовляв? Втратили пару гравців ну, диви, і на сейв. Насправді, ВП не інферно, можуть і одного, типу, втратити і піти на сейв. Тому те, що на міражі вони не будуть такого робити, це факт і плюс для всіх нас. Бо тут вони можуть трьох втратити і вдвох піти на сейв. Це не так критично, коли там... Вони одного тільки втратили, 90% раундів, які ВП програють, це просто сейв. 5.29 на таймері. Не знаю, мені здається, треба більше часу, щоб розморозити ВП. Вони якісь зовсім сирі. Так це рахунок просто, якби Vitality на NZ грали би не MR13, а MR30+. Оу, який нереальний панч. Стався щойно. Я зрозумів. Ось момент, коли Джейм робив ентрі. Бліц поспішив трошки. Мзіньо не зміг його розміняти. Але з плюсів це те, що для ВП це нічого не змінило. Монгол все одно забрали свій раунд. 4-1, друзі, і тайм-аут. Таки добили героїк G2, зараз відкрив. Там 13-10. Так намагалися закамбечити, але, сорі, два раунди в першій половині. Це все ще маловато. От такої G2. Я так розумію, там Снакс, та, добився це діло. Чому ти так вирішив? Та я щось дивлюсь, там якісь хайлайти полетіли Снакса, я тому і вирішив перепитати. Так G2 ж програли. Він добив свою команду, хіба що? Ні, ну, на останніх виграних раундах мається на увазі. Де добивав. На, було і таке, звісно. Чому результати не оновлюються? Та що там дивитися, просто Сьюж Фейв 7 на тріплу дав. І Нерц потім двох добився. Пістолети виграли раунд. Ми повертаємось тим часом до нашої гри, адже сейв все ж таки результативний був. Девайси в руках є. Всі надії на те, що зараз команди будуть далі грати на рівних, теж в наявності у нас з вами. У Джейма Авік нікуди не зникав. Решта на ріфлах. Взагалі-то, як для сейв-ситуації, все доволі непогано.
Зіня, знову під пуш рампи і знову пошуки якогось ентрі-кіла. Я нагадаю, що попередні декілька раундів починались саме з того, що ВП знаходило ентрі. Ну а далі Монголс доводилось викарабкуватись з цього моменту. Електронік знову відправляється в паласи. А бомбу забрати? Чи не треба вона? Ну і справді, на що це точку вибивати ще й з бомбою? Бомба потім. Все, да? все, пішов, Лід, щоб ти не ображав його. Тепер з бомбою готові вриватися. Можна бомбою встановити тоді. Якщо ви, звісно, пройдете 910-го, якого позиція... Ну, така на кіл начебто мала бути. Його розвели трошки. Ну, мені здається, 910-му можна було першого пропускати, другу ховати, але і зрештою головна позицію виграти. Падає там фейм, починається вихід з ями, падає Норберт. 910-й позиція найкраща для того, аби знищити палац, але в цей момент розбивається яма. Фліт! До побачення спина, але 910-й там електронік просто на нозі спіймав цей хедшот. Нічого собі електронік вішає поки що на цьому міражі, знайшов. Фраг такий. І джангл ніхто не контролює, як же класно. Ой, зараз після часу вб'ють. Ай-яй-яй. Щось на геніальному. Щось на... Ой-ой-ой, 1500 в кишеню, бліц, ай ти мій красунчик. Мінус бабки для нього, плюс бабки для тебе. Ану, покажіть нам ВП. Вони ж там кричали щось, сміялись, раунд з пістолетами виграли. Ля, які красунчики, просто віри нема в те, що це зараз відбувається. Типу, ви вдумаєтесь в гені цієї команди? Ви 2 в 3, тіпи ставлять бомбу під коннектор, під яму, під джангл. І що робить Авік? Правильно, дивиться КТ, тому що це єдина позиція, під яку бомба не ставиться. Уф! Ой-ой-ой, Фліт, є ентрі-кіл по бліцу, в меншості знов залишається Монголс, але 910 це дуже швидко може змінити. Мінус Фліт, а там палац не контролюється, 910-й не можна помирати. Починається вихід, Мзіні збирає двох, 910 вбиває електроніка, Джейм 1 в 4. І що, хвилина 20, сейф? Чи все-таки намагаємось? Грошей в команди немає на наступний раунд. Він реально хвилину 20 буде холдити. Game time! Та ну ні. Все, отак хвилина твого життя промайне в перегляді спроби сейва чи ні. Пішов, душити, ізі. Перший є. Фіксуємо початок клатчу 1 в 4. Залишається всього-навсього 3 опоненти. Так, один з них 910, в якого 11 на 300 та. Ну то й що? Ой, він джангл йде перевіряти. Ай, 910-й, 12-3. Дякуємо, чисто, що без сейву. Чисто КД-4 набиває хлопчина. Ну, чесно, взагалі, коли він розвернувся, я реально подумав, що він зараз сейф піде. Бо це такий тіп, що і хвилину 20 може десь посидіти там. Але 910-й, насправді, йому пощастило на стерсі, коли його не вбили при виході з паласів. Бо все складалось, ну, таким не найкращим чином для 910-го. Ну і тепер теки. Нагадаю, що попередній раз пістолетами ВП якраз таки виграли свій перший раунд. Свій єдиний раунд, я б навіть сказав, в такому разі, бо так, з девайсами так гарно не йде для них на даний момент. Калашик Осензо, не подобається мені ця ідея бліца далі пушити. І він все одно знайде на себе кіл. Далі, ну тут стрьомно. Реально стрьомно, відійти може якось, не хоче щось. Хаєшка на мінус майже все ХП, Джейму пролітає. І далі за боксом буду грати. Я от все дивлюся на радар, мені цікаво, чи буде бліц відходити. Дав смовки і тепер вже відійшов. Окей, питань не маємо. Так, в 4 пістолети і швидкий вихід на тут. А вже остаточно буде робити ВП. Варіантів з перетяжкою, з виходом на Б для них теж не дуже багато варіантів. В них 2 смока, безліч флешок і 1 молік. Тому, скоріш за все, будуть закриватись зараз позиції і спроба виходу на точку. Намічається ділейть вихід, щось. Опа. А, це буде фейк, ви розумієте? Електроніка лишає тут фейкувати. Ні, не фейкувати, вони просто через яму хочуть вийти. Я думав, все-таки на Б підуть. Ні-ні-ні, вирішили далі намагатися годувати 910-го фрагами. Я хоч чекнув, може тепер з інфою буде полегше проти снайпера грати. Взагалі, прорив то стеками ми таки бачили неодноразово. Я б не списував з рахунків до кінця команду.
Зіньо загинув, М-ку задонатить. Техно буде вкривати двох в лінійку, забудьте забити. Та ви що? Які ВП? Про що мова йде? Ну, ВП треба забути та відпустити цю перемогу. Бо 7-1. 7-1 на Монголс. Це щось феноменальне. Я нагадаю, що, до речі, саме ВП драфтили останню мапу. І щось поки їх вибір між Інферно і Міражем такий собі. Класно в Best of 1 обирати з двох поганих мап для себе. 7-1 монголи домінують на даний момент. Бажаємо наснаги і далі так грати, бо щось не було віри в Ізякатку. Тут здавалося, що монголи можуть перемогти, але навряд чи це буде швидко і легко. Поки по грі. І не скажеш, це не сильно відрізняється від ситуації у Пейн та Віталіті. Ось він, раунд на агресію, якого й не чекали до кінця. Заскочили зненацька ВП таки своїх опонентів. Тут по факту вже можна віддавати їм другий. Фаст раунд, якого не чекали. Монголс спрацював, звісно, на відміну. І вже самі Монголс йдуть на сейф девайсів, конкретніше на сейф АК, бо придбати його неможливо для них. Фліт, а там Сензу. Ти подиви, як він ставить. Це другий кіл тільки для Сензу в першій половині. Я нагадаю, що на дворі вже 9-й раунд закінчується. Але ну, він звільняє прям взагалі без шансів. І в техно, до речі, 3 кіли тільки. Але коли в тебе є Мзіньо, Бліц і 910, і опоненти постійно ходять на, то настріляти в упорі би важкувато трошки. Є таке діло. Там не так багато екшену було, в принципі. Щось прийшли. Ну, таке. Окей, монголс не можна розслаблятися. Тут все ж таки треба закривати на максимум цю половину. Фаст раунд спрацював. Нема чого тут додати, по факту. Девайс ви сейвали, у вас все одно буде ще бай. Одразу тактична пауза від Монголс, що теж непогано. Цікаво, які зміни зараз будуть в раунді. Саме від Монголс. Пауза від них також зрозуміла. В них не безліч грошей. Відповідно, в моменти, коли у вас може бути ресет економіки, також не хотілося б зайвий раз помилятись. Зараз просто робиться бай, та й там по 1500 лишається на руках. Ще 3 раунди попереду. Тому рішення цього тайм-ауту абсолютно зрозуміле. Але і ВП, як ми бачимо, для себе ідею на раунд і можливість вигравати все-таки знайшли. Окей, то був один раунд. На неочікуваності. Спрацювало. Припустімо. Але чи побудується від цього більше раундів? Все ще питання відкрите. Не можна сказати, що ВП знайшли якесь вдале рішення, яке буде стабільно приносити імпакт. Якусь слабкість в опоненті. Один фаст пропустити трапляється з кожним. Хаєшечкою годують фліта. Смачно, хоч іще таку ж. Бажано дві. Я думаю, зараз оформлять Монголс. В них достатньо такого смоку віконця. Бліц зашиває старт, нікого. Ніхто, начебто, не виходив. Фліт. А тут вже і контакт присутній. Сензу на лоу ХП лишається. Починається вихід прямо в сендвіч. Бліц, бліц, бліц небезпечно програє дуель. Там ще й Мзіньо буде згорати, скоріш за все. Та він не встигає вийти з вогню. 910 завіком начебто і повинен хелпувати, але занадто сильно бентежить їх інформація по міду. Відповідно, 910-й Техно тим часом буває першого, Норберта, Фейм також мінус, і Техно готовий догравати. Але те, що в Ніндзя є Джейм, це досить логічна і проста. Бачили? Формація 910-й, він не влучив. Не відпускає 910-й, простілює Крістінку в кінці. Каже, ні-ні-ні, нікуди ти не підеш, вже. Пішов смок яму, куди, яка яма. Окей, Електронік буде намагатися відстрілятися, його з пістолета не виходить розпікати. Фейк на дефуз, вихід і смерть для Техно, третій ВП. Монголс, мені здається, трохи свірити, як зараз програли.
Ну, є така, мені здається, що 910-му не обов'язково було рашити з пістолем, тим паче інформація була тільки по одному гравцю, і цей гравець абсолютно нічого не міг зробити гравцю у дефолті, де бомба стояла. Тобто ти завіком міг на перевіз забрати яму і бодай один кіл давати, а далі, ну навіть якщо тебе вбивають, один в один твій тіп може догравати. А якщо інфа про одного, то чого смок яму кидати? Це теж гарне рішення. Гарне питання, точніше. Ну окей, починають віддавати в кінці монгол своє. Нагадаю, на паралельній трансляції G2 ледь не закамбечив з 2.10 рахунку. Тому і є всі ці думки, що треба набирати максимум. А зараз останні гроші. Монголс або отримує для себе 8 чи 9 раундів і дуже хорошу перевагу на старті, або 7-5 і нікому нічого не обіцяно на те, як складатиметься друга половина. Без кітів, майже без гранат, навіть з однією МП-шкою. Доведеться грати цей раунд Монголс. Зіньо обережненько прокрався. Позиція не сказати, що хороша для МП-9, але в нього просто немає варіантів. Та Джейм якраз таки чекав цього виходу від 910-го. Одразу і ентрі. Зашивають, можливо, позицію Мзіньо. Не знають про Норберта Мзіньо. Можна поховати з такими темпами, скоро буде. Чи чек не такий. Мзіньо вийшов, перестріляв. Оу, як він відвівся. Досі живе, як може. Норберт, ну він не розуміє, де, але нічого цим зробити не може. І поки не хоче палити свою позицію, адже досі є десь ще бодай один гравець захисту. Доведеться на широкому розпікувати 31 хп. Норберта залишається, бліц. Ой, як погано, і все одно дає кіл, і виживає якимось дивом, 4 хп, і він живий. Неможливо це уявити, хаєшка, ну тепер вже добиває таке. Але бомба, бомба на сендвічі вибита. Це серйозний плюс. Фліт самого початку раунду десь втратив 98 хоуспойнтів. Норберт також битий, і про це має бути інформація. Немає гранат, от у чому проблема в монголів, можливо десь там знайти в кишені опонентів вбитих. Мене більше хвилює, що немає візуального контролю бомби, і вони можуть почати ловити параною з цього приводу. Знаєш, тут питання в іншому, чи взагалі в них є інформація по бомбі. Бо насправді Мзіньо помирав, не володіючи цією інформацією. Бліц, здається, в джанглі теж її не бачив. Мінус техно, Сензу 1 в 2, бомбу вже забрали, ставлять у дефолті. При тому Сензу було чути зараз. Повірив сильно в те, що прострілюється. Йому гайки, Фліт його вже бачив. На погана кінцівка першої половини накльовується для Монголс. Була хороша перевага, була вся перспектива закривати тут 9-3 умовно. Але догравання вже декілька раундів поспіль від Монголс просто не витримують жодної критики. Там Зіньо поспішив спускатись тоді з лісів. Він, ну то скільки, зайвих 20 хп втратив. Насправді, теоретично, він міг ще й переселяти той сендвіч. Він там прям дуже мало хп лишив гравцю в сендвічі. Тому такі моментики також, як бачимо, вирішують поки що в матчі Монголс. Рахунок 7-4. Варіантів по баю в них небагато. 4 фармгани плюс 1 фамаз з хоча б відносно непоганим баєм гранат. І тепер цікаво, чи будуть шанси в Монголс на 8-й раунд в першій половині, чи все-таки тут має бути 7-5, і вже тільки в другій половині ми знову побачимо Монголс. Не зрозуміло. Зараз будемо з вами з'ясовувати. Вже давно ми не бачили 910-го на настільки яскравому авіку, як ми до цього звикли. Доводиться відштовхуватись більше від своїх фармілок. Ну і хочу так нагадати, підкреслити те, що для ВП захист попортна сторона по їх останнім результатам. В нападі їм складніше набагато йде по показникам. Що також є певним тривожним дзвіночком. Якщо Монголс хоча б 8 не візьмуть, і те вже менше, ніж сподівалися. Ну, незрозуміло, чи повернеться потім ВП, чи все-таки Монголс матимуть шанси також за досить сильну для себе сторону домінувати. 910 вихід на нього, мінус 1, мінус 2, 910, а це вже дуже добре дістатися тільки на до девайса. Будуть проблемки, 5 набоїв, треба робити перезарядку. А Джейм? Ну, Джейм. Ой, а оце вже непогано. Можна добивати. Він другого боїться, якого там нема насправді. Ну, невже він 4 чекає просто в ямі?
чому ні. Не достріляв Джейма, той один проти двох залишається. Тільки ріфла далеко, Джейм ще і в коктейлі трошки пригорає, ну стривайте. Клач супер складний, 30 секунд, кидається смоук, Джейм може забрати бомбу, але все одно ставити її доведеться під А, а ніхто не дозволить цьому статися. 8-4, хоча б половину закрили в кінці Монголс. Так, могло бути краще, могло бути 9-10 раундів. А останні виграли, 910-й, не треба йому авік, він із МПшки на хайлайт настріляє. Та, друзі, з того, що ми з вами побачили, 8-4 – це дуже непоганий рахунок для Монголс в першій половині. Далі буде зміна сторін і гра, як вже казав пан Гомер, для ВП за комфортну для себе сторону. Можливо, навіть і від Монголс ми побачимо щось цікавіше, бо вже вони будуть диктувати темп гри і деякі раунди їм потрібно забирати. Ну, а поки 8-4 – це як висновок першої половини. Насправді, ВП щось в моменті взагалі не залогінилися на сервер. Але свої раунди набрали. Я б сказав, що 4 – це хоч і не гарант камбеку, але ймовірність до цього створює. Побачимо, чи буде достатньо цього досить скоро з вами, друзі. Поки нагадаємо про наш збір, який прямо зараз проходить одразу на потребу 67-ї МБР та 12-ї бригади НГО «Азов». Збираємо на засоби РЕП, на ремонти автівок. 200 тисяч гривень ще раз наша мета, тож обов'язково переходьте. QR-код вже ось-ось з'явиться на ваших екранах або по лінку в чаті. Як вам зручніше, ми зараз чекаємо другу половину і вже через декілька хвилин до вас повернемось. Друзі, невелика музична пауза закінчується, ми знову з'являємося на ваших екранах, а отже, за лічені хвилини буде починатись друга половина Монголс проти ВП. Минули ці хвилини, ми з вами одразу залітаємо на пістолеточку. Кіти для Норберта, хаєшка у Джейми, є решта на арморах, у нападу. П-250 для головного героя першої половини 910-го і гранати у Бліца. Повільніше, ніж це робило ПМ, Монгол спробують виходити, але схоже так само на А. Сайт якраз цікаво забустили. Одного гравця в вікно, 910-го помітили. Плюс інфа, але чи готові до техно? Ой, не факт, ой, не факт! Дві потилиці, смачні фраги. А більше нікого на нема, можна вигравати раунд, в принципі.
принципі, так, 910 тут також може відрізати дуже таку неприємну перетяжку, але не влучає по жодному хедшотів. Норберт одразу знищує 910-го, бомба вже стоїть. Рітейк буде дуже і дуже складним. Однак в Норберта є кіти. Тобто навіть якщо на останніх секундах вони зможуть рітейкнути точку, то зняти буде можливим бомбом. Хаєшечка, трошки не по таймінгу, Вектронік вже в вікні, Техно відчуває, що віддавати позицію найліпшого рішення для нього. І байтить на свого тіммейта, той щось позбивати. Ага, не його тіммейт, пардон, то Норберт був взагалі, то дефуз на морозі, геніальна думка. Але далі трейди то полетіли, ой, як погано пострілялися в кінці, мені здається, все одно встигають. А, мають встигати, це п'ятий для ВП. А що ж вони так погано пострілялися в кінці? Навіть з перевагою, навіть з розумінням того, що відбувається, не змогли. Бодай якийсь. От один екстра фраг дати гравцю, і вже виграний був би раунд. Отак от якось, друзі. Ну, зрештою, не знаю, якось прям дуже погано реалізували свою перевагу Монголс. Це п'ятий був для ВП. Ну і тепер декілька пістолетів плюс два галіли в використанні Монголс. Надія знов перехопити ініціативу. Фліт зашиває, як це сьогодні вже робив Зайву. Тільки Зайву вбивав, а Фліт нічого не зміг реалізувати. Хаєшечка на ревіл. Нікого під конектором не бачить, знову трошки прошив старт і все. Зрозуміло, що Монголс тепер будуть більш пасивно і повільно грати, намагаючись піймати ВП на їх помилках, але, як бачимо, цього поки що не стається, бо банально в цій зоні не так багато гравців. Як мінімум спробувати вірватися знову можна. А зараз вікно пильніше контролюється флітом, ніж це було в минулому раунді, та все одно питання таймінгу. Смоки вриватись у флешку, знайшли бліца. Двічі так ви нас в вікно не пройдете. Вирішують. 910 вже на прицілку по приколу пішов. Божечки. Тріпл кіл. Нефіта. Якось занадто довго флешку кидали. Ой-ой-ой, Сензу не влучає. Там Техно встиг вбити фейма, але не більше. Відкидає одразу М-ку за текстурки, аби її не забрали. Ну і тепер один в три. Для нього виграти неможливо. Я так розумію, гравець в смоку у вікні чекав, поки накинуть флешку, і гравець вікно просто затригериться в джангл, прибіжить туди і буде приймати конектор. Але флешка вибухнула, фліт не встиг відреагувати, і фліт поспішив. Занадто оптимістично, мені здається, таке думати. Окей, спробував вийти. Гембл, який себе не виправдав, і, до речі, форстом. Провалений, вирішили робити Hero Buy. Техно дропає калаш, Бліц купляє собі Heavy Armor. І від одного райфора спробують заграти в бейс раунд. Цікаве рішення, звісно, але чи ефективне? Пашка вабуть? Ага. Да, вже фулбайн Бліца. І ось вам єдиний гравець з армором загинув. Доведеться калаш без армору розігрувати. У Сенсу поки це виходить непогано. Хоча б на один кіл точно. Електронік знає про дефолт, закидає сюди молік, Бзіньо може жити, може балансувати на просторі, який в нього все ще є, але Норберт закидає хаєшка, дуже боляче, не смертельно, можна все ще жити, можна якось вигравати, але ти подивись, ще одну хаєшку, вони просто годують Бзіньо хаєшками, прохід в сендвіч неможливий і Монголс вирішують лівнути. Два в три, можна ризикнути дограти, тим паче є фармік, є 47-й, та й бомба на руках не була втрачена. Втрачені всі гранати були. Ой, ой. Та, а що це таке, може? Нічого не вирішує. Довго забиралися, не проблема. Проблема в тому, що тепер без швидкого фрагу ти точно не встановиш бомбу. Хоча, може, Норберт злякається і не буде контролювати її. Іначе грає на інфу. І тим самим не буде підставлятися. Як тільки на нього відкриється, бодай хтось з нападу. Позиція. Ну, до речі, таймінг ідеальний, який міг би бути, та все одно важко щось зробити з такою позицією. Встановити пачку на морозі. Да, о, зашив. Да. Зашиває Техно. Сензо 1 в 3. Часу небагато, 47 на руках. Ну і треба ризикувати, треба просто намагатись вибити з опонентів девайси. Ну і, звичайно, померти до закінчення відліку. Я не знаю, це була прикра реальність. І розуміння того, що так можна вшивати під час матчу для гравця Монголс, чи він просто подумав, що про це не знає опонент. Ну, можливо, вірили у те, що він не буде це робити в такому моменті. Я не знаю. Оптимістично.
І при тому не відповідає дійсності подібна гіпотеза. І ось вся перевага Монголс витікає вже в рахунок 8-7. Казали ми про те, що за захист ВП має бути трошки легше. На даний момент так воно і є. Може, небагато девайсних ми з вами бачили. Та як би то не було, від переваги усієї, яка була в Монголіях, залишається всього-навсього один раунд. І те, напевно, ненадовго. Полетіла дуже непогана хаєшка, розкритка, вихід прямо зараз. Електронік живе не дуже вдалом. Зінює є кіл по електроніку, але далі вмикається Норбарт. Один кіл, і це максимум від нього. Бліц вмикає фліта, фейм 1 в 3. Та ну невже. Невже ми знову бачимо Монголс, які зараз відправлять фейма на сейф? Схоже на те, він вже забирає авік собі в руки і буде відправлятися на сейф снайперської гвинтівки. Тож так, це 9-й фейм. Ой, ну цей з ножем взагалі приємний був. Перша жертва якась занадто легенька. А далі на сейф. Фейм тут, в принципі, тільки щоб сейвити девайси для тімейтів. Присутні, здається, зараз. Хоч і не можна сказати, що імпакт Джейма набагато більше, ніж його тімейта. Це вже 9-й. Окей. Повернулися девайси, повернулась надія. Для Монголс накидаємо B1 на останній. Ми з вами дивимось, тож переможець відправиться на Віталіті. Переможений гратиме проти Найдзі. Насправді, для Монгол, мені здається, це буде такий досить важливий матч проти Віталіті зіграти. Бо дивитись, на що вони зараз спроможні проти такої команди. Та й взагалі, з амбіціями Монголс, команда, яка колись приїжджала на такого роду турніри і просто ну, намагалась в нуль не відлетіти, то команда, яка зараз ну, і справді може нав'язувати боротьбу, показувати непогані результати проти більшості колективів, це дуже круто. Тому поступово хочеться, звичайно, і турік якийсь вигравати. Плюс інфа про фліта була, він вирішив змінювати свою позицію, відійти на кон, ну так, наче обережно. Грають ВП, побоюючись, що далі ця ініціатива нікуди не зникала. Насправді ж опонент вже змінив позиції. 4А, 1Б. Причому на Б в соляного Норберт має якось відстрілюватись. Якщо підуть на нього, схоже на ізі раунд. Рухатись на нього, щоправда, доведеться якось більше з акцентом на мідл. Глибокий молік, смок одразу відрізається кон, Сензо. Він готовий просуватись далі. Але є нюансик. Нюансик – це один опорник бази Б. Саме тієї точки, яку до цього Монголс дуже непогано змогли заабузити, і невже зараз знову буде вихід на Норбарта. Повірити, ВП в це досить довгий час не могли, і що більш важливо – це те, що один фармік і гранат немає в Норбарта, ну а Монголс вже починає розкидувати. Смоку віконце, молік під вихід, це момент електронік буває Сензо, але падає Норберт і все, Б-сайт повністю втрачено. Залишається тільки бомби поставити та й ділейти можливий рітейк. Та мені здається, вже 4-4 сейвити можна ВП з такими темпами. Забрали калашик, але це чисто вже залутатися в кінці і відправитися в наступний раунд. Так, так, дійсно, 4 гани будуть зберігати ВП в наступний. Ох, ну ставка себе не виправдала, і це, м'яко кажучи, спротики. Ну, а давайте. Чом би і ні, поставимо все на мапу. Тупо зіграємо 4 плюс 1. Бо, може, Норберта з МП-шкою вистачить проти спліт-виходу на Б. І за раунд 10-й. Хоч і не вийде, звісно, вибити економіку. На сейф відправились. В ОП, ну, поки що по темпу насправді бачимо тенденцію за Монголс. І, знаєш, це те, про що в моменті говорили, що для Монголс насправді напад – це теж більш така комфортна сторона. Водночас, коли у ВП дефенс статистично трошки кращий. От, і тут вже буде залежати від того, хто за свою сильну сторону грає краще. І поки що, як бачимо, Монголс показують непогані результати. Друзі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну, а зараз ми бачимо врив Монголс під базу Айт. Подиви, там віддача А якраз грається. Фейм соло.
Так, у Джейма тут цікавий момент, як він наче проходив шорт, а не встиг засістити його тіммейт, офлітав, вже продав, а далі і Фейм нічого не зробить, і більше нікого нема, просто розкидати гранат, вийти, встановити бомбу, і ви вже майже виграли раунд. Сенсу в Піксель побачив електроніка, та щось абсолютно не летить з його стрільбою, пішли гранати, все ще нема позицій, ВП, подумки, вже сейвлять на наступний раунд. Так, вони вже розуміють, що два девайси 100% треба забрати. Можливо, Норберту ще й допустимо якось там ризикнути з фарміком, з армором. І... Але гранати тоді треба піти скинути тімейту, аби він їх забрав. Сейвус Про продовжується. 11-й раунд. Вони так засейвлять вже до кінця матчу з такими темпами. Попередній раунд сейв 4-х, цей сейв 3-х. Монголс... В принципі, мабуть, і не сильно проти подібних збережень. Так, звісно, вони будуть зустрічатися з девайсами ледь не кожного раунду. Та і у них економіка вибудовується вже ледь не до кінця основного періоду часу з такими темпами. Всі виживають, бомба детонує. У вас якби можливість два раунди поспіль так точно робити закуп, якщо навіть не більше. Ну, що ми бачимо, друзі, з вами команда Монголс трошки паралельно спілкується. Можливо, якісь будуть зараз зміни в раунді і то, що вони хочуть зробити. Чуємо тайм-аут, я так розумію, від ВП. Бо по грошах, як казав пан Гомер, є деякі нюансики. Так, а що? Там Джейм якось теж спілкується? Ні, поки що повністю тренеру дають можливість. Така драматична музика перед паузою. Думають, як би краще продати точку, щоб більше гравців змогло засейвити. ВП зараз. Варіант тримати одного Норберта з фармілкою мені подобався, в принципі. Але це тільки якщо Монгол знову на Б підуть. Як це прорахувати? Можна з респинові ходити. А як тобі ідея два тіпа з фарміками? Ну, бо... І по одному опорнику, чисто. А типу, з девайсом, яким треба сейвитись, просто в центрі мапи. О, це вже щось. У вікні. Щось на Віртуспровському прозвучало. І продаєте ту точку, куди виходять Монголс просто. І один фармік забираєте якраз. Нормально. Ідея робоча. Подобається дуже. 10 з 10 ставимо подібним рішенням. Ну а ВП поки після тайм-ауту вирішили грати, ви не повірите, 2-1-2. Щось неймовірне. Норберт і Електронік на Б-сайті. Залишають вони фліта. Грати мідл. Авік є. Він на тікеті. Дефолт. Нічого такого екстраординарного. На даний момент, як мінімум, ВП не показують. Ай, Молік не влучив, але виходить. Там від хейшки демедж отримав. Обережно перевірив Q90. Немає в конекторі і... Там, Джейм вже не зможе відпрацювати. Ревільнули начебто в моменті смок-кон, однак Монголс максимально обережно зіграв. Ой-ой-ой, тут Бліц буде помирати. Сензо. Ну, хоча б Сензо трейдить. Бліц і без того був битий, тому це вигідний трейд для Монголс. Та й тим паче ВП тепер буде куди неприємніше тримати точку. Техно. Є влучання, але вони не критичні. В цей момент буває Сензо, він залишився реально в ладері далі. Джейм буває 910-го, ну це попахує 8-м для ВП. А давайте ми будемо степами йти на всі позиції. Подумав Монголс на такий раунд. Ви будете шоковані, але це не спрацювало. Ще й Джейм було техно побачив відходячи. О, і стрільба в кожного з гравців. Монголс вимкнулось. Це щось було взагалі ніяке. Починається тайм-аут вже від Монголс. От подивіться на ці фраги по Монголс, які летять. Це щось так, ну, типу, на ізі. І згадуємо попередні раунди, та де Монголс вилітають і на ходу просто ставлять хедшот. Може, в цьому і проблема. Вони тут на ходу навіть не стріляли нормально. Чи тупо стояли на місцях. Як ми казали, грошей на бай багато. Ще один є. Наступний також можна закупитись в теорії. Але, не знаю, зараз було щось поганенько в їхньому виконанні. Так,
Так, щось нам показують, що гравці ВП там переглядаються між собою. Можливо, є якийсь раунд, якась ідея, яку вони тримали, тримали до важкого, сильного опонента. А-ля Віталіці, Наві, можливо, навіть на крайняк Фейс Клан, але доведеться світити його проти Монголс. Прямо зараз Мзіньо на нозі, врив вперед, продовжує догорати Норберт. Мзіньо, треба зачекати Фореста, але поки що в цьому немає потреби, прямо зараз прохід. Він в боксайді, він вже в боксайді, про це не знають. Прямо зараз опоненти Норберт, Електронік йдуть відпочивати 910-го, тільки втрачають Монголс, фліт. Готується, здавалося б, вихід з мейну, але тут вже мало що можна врятувати, хіба що якимось нереальним префаром вбити Мзіньо, зачекати карту. До речі, машину щойно не бачили. Сензу, Сензу, пік від нього. Дуже небезпечно, але залишається жити. А бомбу ніхто не забрати зараз не може. Це теж проблема якась, яку виправити не вдається одразу. Нарешті пік бомби, Мзіньо відійти, встиг перестріляти. Вийшов фейм, чекав кут, переграв його зараз Монголс, тупо змінивши позицію. У Джейма є запальна, вже віддається вона на позицію незайняту. Сейф. Що, ви ніби не знаєте, що робити, ВП, давайте. Побігли. Кабанчиком. Та ну, сам Джейм не піде на сейф? Ні-ні-ні. Ні, все-таки на сейф. Я вже, знаєш, думав щось, ну, в цьому світі не так пішло, що Джейм не йде на сейф, а готовий в 90 пікатись. 90 хотілося б йому пікнути. Просто далі, якщо нікого не побачив, то вже очевидно було треба сейвити в такій ситуації. І це 12-8. Монголс виходять на матчпоінт, де їм потрібно виграти буквально один раунд, друзі, і все. І все виходить, і Монголс виграють у цьому двобої. Важкувато, важкувато. Монголс у другій половині, час від часу. Видно, що не всі раунди в них працюють, вони в старт невдали для себе отримали. Але так, всього-навсього один раунд. Може, і в ньому ВП буде сейвити тоді. Ось вона, перемога в опенері. І далі зустріч проти Віталіті, що було б непогано. Для Монгол, звісно, подивимось. Поки це перша з чотирьох спроб. Грошей вистачає на ще одну точно. А може і єдиної буде достатньо. Мідл віддають, Сензу це відчуває достатньо конкретно зараз, що йому дозволять зіграти розкуто. І по розташуванню ВП забили на кон, забили на вікно, забили на шорт. Віддача позицій в центрі. І будуть другим таймінгом повертатися, готувати тут собі перехресний вогонь. Фліт, непогана позиція, там ще й на кетвол прилітає смок Сензу. Загально зупиняється, йти далі поки що не так багато сенсу. Також бомба раптом, що біля те спавну, і Монголс прекрасно розуміє, що для них ідея можливого зміни напрямку руху також досить актуальна. Ну і що, під апленд, саме там три гравці ВП знаходяться, якщо точніше Фліт, Фейм та Джейм відповідно. Авіка треба якось зазонити, треба от якось закрити його в КТ, але єдиний смок готується в топкон. Флешка в обличчя, а далі тримати своїм авіком. Такий варіант можна вигадати. А от щось. І мінус авік. Мінус авік Монголс. А далі Техно розпікався, сендвіч чекнути треба, Фейм сам спустив позицію. Значить погано спрейф, але все одно якимось дивом знайшов для себе хоча б якийсь кіл. Хаєшка залітає в Мзіньо. Норберта не побачили, то використовує цю нагоду для себе. Його тупо ігнорують. Ось і Норберт, ось і спина, ось і дев'ятий раунд для ВП. Ну якось прям, знаєш, дуже сумбурно у виконанні Монгол зараз це було. Непогано змогли вийти, вбили Джейма дуже швидко. Там і Фейма повинні були вбивати, бо в нього занадто поганий спрей пішов, але чомусь Техно вирішив прям в контакт близько зайти. І на якомусь рандомі спіймав хедшот, ну а далі посипались монголи. Тепер головне просто не віддати цей камбек. Закуп одразу поганий. Монголс навіть бомбу не встановили. Через що Тек в руках з'являється у Бліца та Техно. Вже не найкраща новина. Ми з вами майже не бачили виходів на Б. Один чи два буквально таких виходи було. Ну окей, два точно пам'ятаю. Решта – це спліти на А. Причому бажано залучати вікно, в нього підсаджуватися і виходити степом, тому що працює бездоганно. Цього разу для Техно так і є.
Та, помре фліт, Техно готовий насправді лізти ще й далі, але так, замало хитпоінтів лишається в нього. Та, помирає Техно. До речі, демеджа купа. Демеджа, та, багато залітає, фліт, дотика Фейма, а там ще й Мзіньо вбиває бліца. Це вже неприємно, не робоча флешка від Сензу, про нього і вся інформація. Свіч, свіч, давай, Сензу, тікай звідси. Жити, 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 відійшов, нормально, прострілювати ж його будуть, не можна було зупинятись, 910-му. Бажано пропушти Норберта, він це знає, де є кіл. Далі виходить. Ні. І не перестрілює Вектронік. Він навіть не намагався мансити проти нього. А нащо було пікати? Інфа є, іду вб'ю. Інфа є, при тому прекрасно. Інфа є, прекрасно розуміє, що з конектора треба час для перетяжки. Він тим паче може з Норберта підняти якісь гранати, там також заюзати. Оця ідея одразу розпікати і на якомусь, знаєш, несподіваному моменті поставити хедшот. Ну, для Монголс це не завжди гарна ідея. Якось так, вийшов дійсно. Наче сподівався, що його там і чекати не будуть, але це контрінтуїтивно. Без грошей на такий раунд Монголс. Такими темпами ми з вами ще на овертайми можемо потрапити в цьому міражі. Пістолети і врив на А-сайт. Як же багато виходів на А. Пістолети, до речі, шанси мають зайняти точку як мінімум встановити бомбу, спробувати. Абсолютно реалістично. Майже не втрачав ХП весь цей час. Жодну позицію не змогли пропушити і виправити це. Не те, щоб реально було. Зараз Техно, ну, потрейдились хедшотами, хоч так. Але немає флешки. Під флешечку б зараз залетіти скопом, просто розкидати в КТ. Фліт програє дуель. Зіньо вбиває Норберта. Це знову 2 в 2. І знову можливість для Монголс вигравати цей раунд. Бомба стоїть феноменально. Фейм. А, все, окей. Угу. А, вони фейкали. Вони фейкали! Це шанс! Це шанс! Це був фейк на бомбу! Ой-ой-ой, який гіберспотфейк він... з Авіком! І сейвити Авік! Сейвити Авік треба! Ай-яй-яй, не засейвив Авік! Та що ж таке? 13-10! Монголс виходять по верхній сітці далі! А нащо він взяв з якою ціллю? Ой-ой-ой, циркові ведмеді в Ріо-де-Жанейро! Тільки цього тижня купляйте квиточки!